З нами на зв'язку Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Ну, ми прийшли і запросили вас, щоб ви нам розповіли про ваші успіхи, про те, наскільки от я зрозуміла там з інтернету, з повідомлень, дуже успішно формуються ось ці бригади гвардії наступу. І можете нам розказати, яка кількість уже охочих вступити до лав ось цих бригад? І що це за категорія українців, цікаво? Ну, станом на попередній тиждень, я можу сказати, що близько 10 тисяч чоловік вже подали свої заявки саме онлайн через сайт. Також я можу сказати, що через ЦНАПи там значно більша цифра. Тобто люди йдуть, люди долучаються, бо вони розуміють, що найкращий спосіб помститися росіянам за все, що вони зробили для нас, це просто фізично їх знищувати. А у вас є якийсь ліміт на вступ до цих бригад? Ну, скажімо так, ліміту немає. Я думаю, що у випадку, якщо буде занадто багато людей, ми знаємо, що такі випадки були на початку вторгнення, да, коли були величезні ці черги до воєнкоматів, які ми всі бачили, то люди будуть перерозподілені до інших бригад, і ну, кожен знайде своє застосування обов'язково. Ну, я побачила інформацію, що ви хочете продовжити набір і після 1 квітня. Чи це правда? Будемо продовжувати набір, тому що, знаєте, ну, всі хочуть пошвидше закінчити цю війну перемогою, всі хочуть вичавити противника із нашої території якомога швидше, бо ця війна, вона вже триває досить довгий час, вона вже всім, скажімо так, в печінках. А скажіть, ну оці люди, які вступають до ваших лав, подають вам заявки, ви у них не питаєте, от чому саме вони обирають ваші бригади? Ну, фактично, рік повномасштабного вторгнення, в цих людей була можливість так долучитися до різних підрозділів в нашій країні, але вони обирають вас. І саме через рік, чому? Ну, знаєте, у кожного своя мотивація. У нас є досить багато людей, які до цього вже служили, які мають військовий досвід. Але, звичайно ж, є люди, які там і повернулися з-за кордону, до цього вони були за кордоном. Є люди, які просто вирішили, що настав час, от, скажімо, внести свій вклад у нашу перемогу, тому що, знову ж таки, воєнкомати брали не всіх. Воєнкомати брали, скажімо, тих людей, які мають якусь певну військову спеціальність, яка мала попит, скажімо, оператори протиповітряних систем або оператори артилерійських систем. І тому, скажімо, їх там не запрошували. Зараз є така можливість, тому що, знову ж таки, до нас заходить і техніка, і озброєння, і фактично у кожного буде можливість знайти себе, знайти своє місце. Пане Андрію, давайте ще раз озвучимо. Кого ви обираєте, так? Кого ви шукаєте, кого ви запрошуєте до своїх лав, щоб люди, ну, можливо, то я одразу до вас так почала, наче всі знають, що є такий ось набір. Можливо, люди ще не знають, давайте озвучимо, куди ведеться набір і яка категорія людей вам потрібна. Так, безперечно, ми проводимо набір в штурмові бригади. Моя бригада називається бригада швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. І ми шукаємо мотивованих людей, які готові звільняти нашу землю, звільняти наші території і наших людей від російських терористів. Що стосується кандидатів, звичайно, військовий досвід вітається, але людям не обов'язково бути ветеранами, їм не обов'язково мати спортивні розряди, це не головне. Тому що ми їх навчимо, ми маємо досвід, ми маємо дуже хороших досвідчених інструкторів, які дуже чудово розуміються і на тактиці, і на медицині, і стосовно будь-якої військової спеціальності. Наше завдання – це знайти мотивовану людину, яка готова боротися, і передати їй свій досвід. І все ж таки, пан Андрію, наскільки важлива фізична форма і підготовка? Бо я, приміром, була на тренуваннях Азова минулого року. Ну, я вам скажу, ну, це треба дуже довго тренуватися для того, щоб пройти хоча б там перший етап якогось випробування. Як у вас? Звичайно, якщо людина не має якихось великих проблем із здоров'ям, то вона цей відбір може пройти.
І, скажімо так, воїном ніхто не народжується, але воїном стають. І для того, щоб стати воїном, необхідно спробувати, необхідно бути впевненим в тому, що ти хочеш саме цим займатися, от, тому що мотивація – це найважливіше. Угу. А є у вас серед охочих вступити до ваших бригад жінки, мені цікаво? Так, звичайно, жінки також долучаються, і в тому числі в бойові підрозділи теж. А це які жінки з певним досвідом, які працювали в певних підрозділах чи ні? Є різні, є і цивільні. Ну, зараз у нас, приміром, достатньо відома, скажімо так, наша солдат Джейн, це сержант, командирка відділення. Вона себе досить успішно проявила і під час наших кампаній в Рубіжному, і в Сєвєродонецьку. Є безліч жінок, які в тому числі працюють і в розвідці, і в аеророзвідці. Тобто вони також можуть знайти своє застосування тут. І зараз ви говорите такий етап, коли люди подають заявки, ви робите відбір, так? А коли вже ці люди почнуть, ну, офіційно вже ви їх назвете, так, своїми, коли вони вже почнуть офіційно працювати? Перш за все, вони мають пройти спецперевірку, це обов'язково. Вони мають пройти військово-лікарську комісію, щоб ми були впевнені, що, ну, що людина може служити і може виконувати завдання. Тому що, знову ж таки, це не легка прогулянка служити в штурмовій бригаді. Ну, скажімо так, можуть люди, які внутрішньо до цього готові. Тобто вони мають бути готові психологічно і, звичайно ж, фізично. А в яких регіонах охоче вступають до ваших лав? Є такі, а є такі, де люди, ну, такі пасивні, знаєте, не готові? Я не можу сказати по регіонам, тому що, ну, знову ж таки, в тих заявках, які заповнюються, там, ну, ми особливо на це увагу не звертаємо. Навіть люди, які пишуть свій регіон, вони не вказують безпосередньо область. Тому так, по регіонам, на жаль, сказати не можу. Добре, зрозуміло. Давайте наостанок анонс, куди писати, куди дзвонити і де заповнювати заявки, щоб стати одним із вас. Значить, заповнити заявку можна або в вашому локальному відділенні ЦНАП, або, звичайно ж, найпростіший спосіб – це зайти на адресу storm.mvs.gov.ua і там заповнити application, і тоді з вами зв'яжуться. Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Сподіваюся, що після цього ефіру будуть охочі вступити до ваших бригад. Дякую вам. Андрій Куліш був з нами на зв'язку. Пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України.